на ситуації в Україні, оперативній ситуації. Долучимо до нашої розмови Євгенія Єніна. Це перший заступник міністра внутрішніх справ. Він на прямому зв'язку. Пане Єнін, наші вітання вам. Вітаю. Пане Євгенію, яка ситуація? Ми бачимо, що ви десь їдете. Можливо, можете сказати, де. Давайте зорієнтуємо по ситуації на найгарячіших точках. Маріуполь, Київ, Сумщина, Чернігівщина, Харків. Що ще? На сьогоднішній день найбільш гарячими точками, крім Києва і Маріуполя, безумовно, є так само Запорізький напрямок, Криворізький і Миколаївський. А яка ситуація навколо Києва? Зорієнтуйте, будь ласка. На сьогоднішній день командуванням військовим оборони Києва робиться все для посилення інженерного забезпечення столиці до оборони. Втягуються резерви, копичуються відповідні додаткові сили та засоби з метою відбиття можливих атак. Доба пройшла відносно спокійно. Ситуація навколо столиці не змінилася жодним чином. Українська сторона продовжує робити все для того, щоб перейти в подальшому до активних наступальних дій з відбиття того угрупування, яке знаходиться поблизу Києва. Пане Єнін, неодноразово повідомляли у Генеральному штабі уже декілька днів, да фактично від початку так нашої війни з Росією, про низький морально-бойовий дух і велику кількість дезертирів. А що з тими, хто замість того, щоб помирати, хоче здатися у полон нам? Тут динаміка яка? Ми спостерігаємо собі ж активні спроби російського військовослужбовців здаватися, причому вони часто здаються разом з військовою технікою. Часто по всій Україні ми спостерігаємо випадки, і вони мають відповідні фото-відео підтвердження, коли російські військовослужбовці просто залишають свою достатньо дороговартісну техніку на призволяще, і в такий спосіб поповнюються арсенали українських військовослужбовців. Пане Євгенію, зорієнтуйте, будь ласка, по ситуації, яка, власне, активізується сьогодні на заході країни. Те, що останніми днями так прискіпливо почали, якщо дозволите, придивлятися і атакувати захід України. І, можливо, розуміємо плани ворога, чи що в голові у того Путіна? Ворог надзвичайно занепокоєний посиленням військового повітряного потенціалу нашої держави. І на сьогоднішній день їм робиться все для руйнації тої військової інфраструктури, яка здатна забезпечувати бойове функціонування і застосування нашої авіації. Наразі українською стороною робиться все можливе для прикриття відповідних і аеродромів, і решти військово-повітряної інфраструктури силами протиповітряної оборони. Пане Єнін, а можливо, є якась оновлена інформація по кількості тих зелених коридорів, які зможуть сьогодні функціонувати з тих районів, де вони конче необхідні для того, щоб безпечно? Ми вже перший день стикаємось з брехливою риторикою російської сторони, з якою погоджуються відповідні зелені коридори. Водночас ми формуємо колони, ми сповіщаємо місцеве населення. Водночас через те, що російська сторона, вочевидь, не має жодних намірів допустити цієї евакуації, робиться все можливе для зриву наших евакуаційних рейсів. Тим часом ми спостерігаємо випадки, в тому числі шляхом обману, змусити цивільне населення сісти в так звані офіційні автобуси, організовані агресором, які за задумом мають перебувати на контрольно-російській стороні території, чи то Російської Федерації, чи то Республіки Білорусь. Часом до цієї діяльності залучаються навіть священнослужителі Московського патріархату. Буквально вчора зазначений випадок було зафіксовано в Бердянці. Пане Єнін, ще окремо хочемо розпитати вас стосовно потенційних так прихованих диверсантів, які знову ж таки можуть потенційно виринати у тих містах, де на них ніхто не очікує. Тут які поради ви можете дати зараз нашим глядачам? На що в першу чергу звертати увагу, на які саме підозрілі дії, і знову ж таки, яка динаміка по виявленню і затриманню таких людей? Хочу поінформувати, що протягом останнього тижня органи національної поліції
на Службі безпеки України, у взаємодії, безумовно, з активістами, виявлено і знешкоджено декілька десятків диверсійно-розвідувальних груп. Ми припускаємо, що значна частина з них на даному етапі діють у так званому сплячому режимі, чекають більш активних дій російських військових по оточенню міст, по атаці на певні міста. І саме тоді, в ці моменти, вони будуть приведені в бойову готовність. Закликаємо всіх, безумовно, повідомляти будь-яку підозрілу інформацію про тих людей, які буквально нещодавно з'явились поблизу ваших помешкань, які не знають міста, які спілкуються російською мовою, які рухаються, як це не дивно, за якимись картами і так далі. Так само просимо повідомляти про факти насильницького позбавлення телефонів громадянами України, тим, щоб ми могли додатково відслідковувати можливу розвідувально-підривну активність російських ДРГ. Пане Євгенію, яка інформація є на даний момент про мера Мелітополя, викраденого позавчора, Івана Федорова? Знаємо, що, за словом президента, його катували, аби він на відео записав, що підтримує Росію. І яка ситуація взагалі по місту, після того, як встановили колаборантку керувати ним? Насамперед, ми бачимо спроби російської адміністрації встановлювати якісь додаткові репресивні механізми. Ми бачимо потуги російської гвардії, інших силових структур подавити очаги спротиву. Ми бачимо, що російська військова адміністрація окупаційна намагається всіляко залякувати мешканців, часто вводячи населення окупованих територій в оману. Наприклад, інформація про затримання 400 активістів, які брали участь в проукраїнських мітингах на території Мелітополя, Бердянська і низки інших міст Запорізької чи Херсонської області, не знайшла свого підтвердження. Ми фактично не бачимо спроб колаборації співробітників поліції, Національної гвардії з тимчасово окупаційними адміністраціями, це не може не тішити. Більше того, я більш ніж переконаний, що будуть вжиті нашими спецслужбами додаткові заходи з тим, щоб тих зрадників, які стали в даній складній ситуації на біг ворога, було якомога швидше нейтралізовано і вони постали перед українським правосуддям. Ми вже неодноразово стикалися з ініціативами, навіть пропозиції шової нагороди за доставку званих самопроголошених мерів чи тих голів ОТГ, які прийшли на бік ворога, до рук українського правосуддя. Що відомо про Івана Федорова, мера Мелітополя, якого викрили? На даному етапі нам відомо, що він утримується російською окупаційною владою, і нашими спецслужбами вживаються певні заходи для його можливого звільнення. Почули, дякуємо вам. Спасибо за бесіду. Євгеній Гєнін був разом із нами в рамках єдиного марафону інформаційного. Дякуємо. Зібрали ми